Раді вас бачити в нашому музеї «Арсенал». Тут у нас показана різна зброя, різні мечі. Це викладачка жестової мови Оксана Севера. Вона ознайомлюється з експозицією музею «Арсенал. Зброя народів світу». Цю екскурсію музеєм вона адаптує під жестову мову. Пір'я відлякувало коней ворожої кіноти, тому що свої коні до свисту, яке супроводжувало пір'я, збикали. Оксана Севера каже, 10-денного курсу достатньо, аби вивчити усі літери, а також основні жести для проведення екскурсії тут, в Арсеналі, нечуючим або слабочуючим людям. Складного не буде. Будемо старатися підлаштовуватись так, щоб вони могли донести глухим людям ту екскурсію, щоб вона була їм цікава. Вона буде трішки скорочена, тому що шкода трохи екскурсоводів, бо то багато слів, чи вони зможуть стільки запам'ятати. Це ж не знаєте, що ми з вами говоримо, а це є жести, і треба буде їх запам'ятовувати, щоб, не дай Боже, неправильно показати жест, щоб людину не обідати. Онлайн-навчання розпочнеться з понеділка. Навчитися жестової мови зголосилося 15 людей, серед них екскурсовод і львовознавець Петро Радковець. Мені доводилось екскурсії читати як для незрячих, так і для нечуючих, як людей на візках, людей з особливими потребами. І от, власне, досвід спілкування з такими людьми, це дуже цікаво. І коли мені запропонували таку річ, що таке можна навчитися ще щось мати, новий досвід комунікації, це мені завжди цікаво. Жестової мови навчатимуться і працівники музею «Арсенал». Маємо надію, що завдяки цьому проекту «Почуй культуру» ми опануємо, працівники відділу музею «Арсенал», жестову мову, і теж будемо неодноразово проводити заходи з людьми, котрі мають проблеми з слухом. Музей «Арсенал» щороку відвідує більше 100 000 людей. Тут зібрано колекцію із 500 000 зразків зброї з різних країн світу. У музеї вже є адаптовані екскурсії для незрячих. Тепер екскурсії стануть доступними і для людей з вадами слуху. Тут в «Арсеналі» ми пропонуємо також аудіодескрипцію, тобто такі гіди для людей незрячих. І тому для нас поширення аудиторії відвідувачів і уможливити доступ до наших пам'яток, до історичних культурних цінностей, дуже-дуже було актуально. І ми відразу відгукнулися на цю ідею. Окрім музею «Арсенал», проєкт «Почуй культуру» запровадять ще у 2 львівських музеях – Національному музеї імені Шептицького і Львівській картинній галереї. Якщо зараз у сфері культури ми дамо можливість цим людям почути, ми до них будемо говорити їхньою мовою, то уявіть собі, наскільки глибоко їм це западе в серце, що до них говорить культура. Ми плануємо відзняти серію відеороликів, які будуть розміщені на стінах музею у вигляді QR-кодів. Скануєте, і в YouTube буде ролик жестовою мовою по тій чи іншій експозиції. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.